позачергові вибори до парламенту однозначно відбудуться. Я думаю, навіть в цьому році, саме пізніше восени. Питання в тому, що ми не повинні чекати тих виборів. Ми повинні вже сьогодні змушувати діючий склад Верховної Ради голосувати закони, які потрібні. Повинні вимагати від Верховної Ради, і закликаю до цього всіх, щоб голосували нову систему виборів для того, щоб нова Верховна Рада могла проводити ті реформи, які після настання миру, а він обов'язково в Україні настане, не дозволив Україні економічному краху. Повинен бути мир і повинні бути економічні реформи.